Я не мрію більше. Більше не палю. І не маю більше, що сказати. Я брудна без тебе, виродок без неба, як дитина, що її лишила мати. Більше не радію, бо нема надії. Бо життя моє пішло з тобою. Ти пішов, і ліжко моє, як нічліжка, як перон вокзалу, нас не двоє. Я зовсім хвора, абсолютно хвора. Тоді, як мати йшла щоночі, мені лишавши тільки розпач, як хтось наврочив. Я зовсім хвора, ідеально хвора. І чорний знак, коли ти йдеш, коли прийдеш, незрозуміло теж. Всі знають, я 2 роки тужу, тобі байдужу. Наче в ланцюгах, ніби до гріха чи до скелі я в тобі закута. І я так стомилась всім робити милість, вдавати себе ту, ким треба бути. Я вже п'ю щоночі. Все, що бачать очі, алкоголь мені на смак один. Все довкола мене і своїм знаменом. І куди не знаю йти, усюди. Ти. Я зовсім хвора. Абсолютно хвора. Ти кров свою, мою собі залиш. Я наче птах та мертвий лиш, коли ти спиш. Я зовсім хвора. Ідеально хвора. Ти відібрав мої пісні. Ти розчавив слова в мені. До тебе мала я талант. Тепер вже ні. Ця любов бува. І вже так бува. Я сиджу годинами, чекаю біля радіо. Ніби ідіот на свій власний.